новини у файному ранку. Цієї доби лікарі швидкої в області 429 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 157 разів, а за ніч – 79. Госпіталізували в обласному центрі за добу 50 людей, а за ніч – 21. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій до медиків не надходило. В основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, інсульти, гіпертонічні кризи, підвищення температури тіла. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Вчора ввечері у Тернополі на перехресті вулиць Оболоня Шептицького затримали громадянина, який курив цигарки, а коли провели поверхневу перевірку, то у нього виявили речовину зеленого кольору із запахом, схожим на марихуану. І також чоловіка, у кишені якого була зелена подрібнена речовина, поліцейські затримали на вулиці Перля у Тернополі. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативні групи, чоловіків доставили у відділок, а речовини, які у них вилучили, віддали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. За добу на Тернопільщині сталося 3 пожежі. У Тернополі на вулиці Коперника, 17, у квартирі горіла газова плита. Пошкоджений кухонний гарнітур. На вулиці Білецькій у 9-поверхівці у підвалі горіло сміття. У селі Чистопади Зборівського району зайнялася недіюча господарська будівля. Травмованих під час пожеж не було, причини і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. І на цю годину у мене все, а далі ефір продовжує прогноз погоди.